по Херсоні підірвали банк. Звук вибуху, що пролунав вже темною порою, напередодні біля дверей фінустанови було чутно в навколишніх районах. У приміщенні, яке використовує відділення банку «Південний», вибуховою хвилою винесло двері і вікна. Втім, банкомат, що очевидно і був ціллю нападників і розташовувався біля самих дверей, принаймні візуально не пошкоджений. Яку саме вибухівку використали підривники, наразі з'ясовують слідчі. За попередньою інформацією оперативників, гроші та цінні речі банківської установи залишилися на місці. Працівники банку ситуацію не коментують, а клієнтів скеровують до інших відділень. У самому ж будинку на першому поверсі, яку розташоване відділення банку, ніхто не постраждав. Я вийшов якраз покурити. Звук був, не спутаєш, що це петарди там, або ракети, ну, ці салюти. Я слышав, що це іменно взрив. Ну, вистріл, як із пушки, примерно.